Доброго ранку! На годинок у 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій. Спочатку стверджувала, що змусило життя, а тепер запевняє, що не хотіла і це сталося випадково. Долю горе-матері, яка викинула свого 9-місячного сина з моста у крижану воду, вирішували в Центральному районному суді. За злочин, що скоїла Ірвіна Шинкарук, прокуратура вимагала її арешту в СІЗО строком на 60 діб без права внесення застави. Сторона захисту ж наполягала на домашньому арешті. Вона відчула себе самотньою, вирішила поїхати на вулицю Соборну, щоб побачити людей, але це їй не допомогло. Вона відчувала себе нікому не нужною, самотньою, відчувала стан сильного душевного хвилювання. Навіть не допомогло і те, що вона випила скляну пляшку пива. Вона вирішила скінчити своє життя самогубством. І при цьому скинула дитину? По необережності. Сама підозрювана ж стверджувала, що була сильно п'яна та перебувала в глибокій депресії і хотіла покінчити життя. І викинула сина у річку нібито по необережності. Мені стало вистрілити. Що саме? Уронила ребенка в речку, пали сторонницы свои. Я не хотела, я никогда в жизни этого не сделала. Суддя Галина Подзігун, вислухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, сказала своє рішення. Ухвалив клопотання задовільнити Шинкарук Ірини Юріївні 16 червня 76 року народження, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 24 травня 2017 року включно. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Миколаївської області протягом 5 днів. Нагадаємо, 26 березня Ірина Шинкарук викинула свого 9-місячного хлопчика з Інгульського мосту у крижану воду. Рятувальники встигли витягнути дитину. Зараз хлопчик перебуває у лікарні в тяжкому стані. За його життя борються медики. Його ж мати тепер 2 місяці чекатиме суду у слідчому ізоляторі. Якщо її вину доведуть, жінка може залишитись за ґратами до кінця свого життя. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Маскувальні халати, димові шашки та однострій радянських військових. Миколаївці в театралізованій формі поклали квіти до меморіалу пам'яті 68 десантникам, який розташований в акваторії морського порту. Учасники акції відтворили легендарний перехід від Вітовського району до місця висадки. Вшанувати пам'ять героїв-фольшанців зібралося понад 30 чоловік. Цей захід відбувається щорічно. Дістатися пам'ятного меморіалу на честь подвигу десантників можна лише по воді. Учасники акції зробили це за допомогою 4 човнів. Маршрут – той самий, який був і у фольшанців. Південним бугом від села Богоявленського Вітовського району до одного з причалів морпорту. В цьому році вперше було пройдено цей шлях. Уже на десантних катерах, на сучасних, з бійцями атошниками. В акції вшанування пам'яті 68 десантників взяли участь здебільшого ветерани АТО, афганської війни, студенти та військовослужбовці ЗСУ. Це Андрій. Чоловік пліч-опліч із своїм сином захищав суверенітет та територіальну цілісність України на Сході. Каже, герої живуть, поки їх пам'ятають. Тому на запрошення покласти квіти відгукнувся, не вагаючись. Да нельзя забывать. Дело в том, что на этом месте пролилась кровь наших отцов, наших дедов, наших прадедов. Это место священное, этот порт, эта территория. Нельзя забывать своих отцов. В ніч з 25 на 26 березня у 1944-му загін із 68 морських десантників на рибацьких човнах непомітно для ворога підійшов до місця призначення і впродовж декількох діб винищував сили нацистських окупантів. Подвиг десантників Костянтина Ольшанського – один з небагатьох випадків, коли до звання Героя Радянського Союзу представили одразу весь загін. Про цей випадок знає і молодь. Это подвиг. И такие подвиги мы, как студенты, вообще вся молодежь и старшее поколение должны помнить и давать пример и школьникам, и напоминать об этом. Напоминать каждый год и посещать подобного рода реконструкции. Цьогоріч організатори залучили до покладання квітів буксирувальний катер, який носить ім'я легендарного командира Костянтина Ольшанського.
Экипаж буксира с удовольствием принял это предложение поучаствовать, отнеслись ответственно, все. И каждый из них, вот мы в общении с вами, с журналистами, с представителями СМИ, всегда положительно относятся к таким мероприятиям. Это свято, это вечно. Подвиг героїв-десантників Костянтина Ольшанського вважають першим та переламним кроком у визволенні Миколаєва. Адже між висадкою та звільненням міста минуло лише 3 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.